було. Хто може зараз щось мені сказати на Мудрика? Хто? От де ви всі є? Ви всі там зараз розказували, хтось там розказував, що він не так, щось не то, щось не це. Та це, ну, це реально діамант. Це людина, яка може з нічого придумати те, що нам далі подарує успіх. От у нас є два таких футболіста. Зараз в цій збірні є два. Це є він і це Ганков.